У цій розмові ми поговоримо про те, як картинка конструюється. Є таке поняття жанровості, жанру зображення. І чому це важливо, як це працює. Документ дуже часто, це слово використовується в стосунку до зображення, хоча ми розуміємо, що документ походження має більш такого літературного, текстового. Текстові документи, архівні документи. І документування або свідчення про щось, воно, знову ж таки, в давніші часи мало форму історії. Ми свідчили через історію. Але в сучасному світі, звичайно, зображення є масованими документами, які про щось свідчать. Питання, про що вони свідчать? Ми вже говорили про це, що практично немає світлин, які би не були ідеологічно сконструйовані. Навіть якщо зображення виставлене без участі оператора, воно стоїть, наприклад, камера спостереження на вулиці, і вона пише на якийсь бездуховний жорсткий диск, і там немає, знову ж таки, якогось оператора, який трансформує картинку. Все рівно цю камеру хтось ставив, кут визначав, напрямок скеровував. Тобто ми завжди маємо, навіть в механістичних системах, ми завжди маємо певну якусь ідеологічний апарат, ідеологічний фокус і режим візуальності, який скеровує цей погляд. Тому чи світлина є безпосереднім документом, вона зловила, наприклад, певну ситуацію реальності і передала її об'єктивно, правдиво, так як ми думаємо, чи вона є постановочною, тобто симульованою. В будь-якому випадку це все рівно є документом. Чи це симуляція, чи це спонтанна фіксація. Ми завжди розуміємо, що в будь-якому випадку картинка не є об'єктивною, але з другого боку картинка є об'єктивною, в тому сенсі, що вона нам розповідає історію про творців, про споживачів, про саму систему, в якій вона конструюється. Тому прийнято говорити, що фотографія насправді не бреше. Брехати можуть фотографи, можуть ті, хто стоять за камерою, щось вигадувати. А в картинці є те, що є в картинці, як казав колись тренер український, рахунок матчу на табло. Так само і тут. Зміст зображення дуже часто можна знаходити в зображенні. Є такі, що стосується фотографії, є такі навіть спроби уникнути суб'єктивності, уникнути можливості впливу на зображення через так звану пряму фотографію чи чисту фотографію. Але чи можливо фотографія поза культурним контекстом, чи можна створити якесь зображення, не вкладаючи в нього ідеологію, я особисто сумніваюся. Але такі спроби існують. Я думаю, що ці розрізнення між постановкою, спонтанністю, документальністю, розповідністю, вони не так актуальні. Тобто можна радше думати, що монтажність чи колажність різних зображень, коли ми комбінуємо зображення, вона, власне, більш наративна. Вона дозволяє нам розказувати якусь складнішу історію, ніж такий снапшот, пряма знимка. І тут варто процитувати Бориса Михайлова, українського фотографа, досить відомого на Заході, він казав, щоб розповісти правду, її часто треба симулювати. Тобто дуже складно розказати щось, що є насправді, в так званих таких без участі людини категоріях. Тобто є часто такі свідчення, коли фотографи говорять, що ситуація виглядала по-одному. Життєрадісна дівчинка заскакує в дім, мама їй каже: на, сідай їсти, вона сідає їсти, їсть зупу, це якась селянська хата, фотограф вихоплює фотоапарат, він сидів теж, зайшов води попити, він клацнув, приходить додому, проявляє, а образ в нього сироти якоїсь, суму і темноти, і таке враження, що ця фотографія розповідає історію про смуток і самотність, і голод. І фотограф себе питає, але ж
це зовсім не було таким. Ситуація була цілком життєрадісною, веселою, хорошою, сповненою любові, а картинка розказує щось інше. І дуже часто ви це можете пересвідчити на собі. Кожна людина, наприклад, коли працює з фотографом, вона може проговорювати, як вона хоче, щоб вона виглядала. Ну, я ж виглядаю так, як я виглядаю, об'єктивно. Але ні, я можу виглядати дуже по-різному. Я можу вдягнути різні окуляри, я можу вдягнути різний одяг. Я можу для картинки перформувати різні образи. Образи, які є фактично відображенням в соціальному дзеркалі. Так? І тому дуже часто ми маємо таку ситуацію, коли людину, от я свою дружину фотографую, вона обов'язково мусить це перевірити на моєму телефоні, і вона витирає, вона каже, ні, це не я, ні, це погано, це не то. Чому? Тому що це не відповідає, ну, зробив же ж апарат світлину, я нічого не псував, я нічого не втручався, але вона завжди говорить в категоріях, ти не вмієш це робити. Тобто я не попадаю в її самообраз, в її саморепрезентацію, в те, як вона собі уявляє, вона би мала виглядати для світу. Перед вами дуже відома фотографія того ж Бориса Михайлова, якого я згадував, із серії «Історія хвороби». І ви бачите таких безхатченків. І що тут цікаво, це фотографія зроблена в натурі, та? Тобто це справжні безхатченки в Харкові, яким він платив з дружиною, вони платили їм гроші за те, щоб вони їм позували. І це дуже часто проговорюється в ситуації світлин Боба Михайлова, бо кажуть, ну він же ж, це все інсценіровано, тобто це інсценована постановочна картинка, вона не є такою, як в реальності. На цій фотографії ви бачите оцю людину, яка так лежить, і це дуже добра цитата до іконографії, до християнської іконографії. Можна тут прочитати Христа, якого знімають, це пієта Христа, якого знімають з Христа. Так? Але це якісь безхатченки, алкоголіки, люди виключені з життя. І в реальності спіймати таку картинку досить непросто. А взаємодія з людьми, яких попросив Михайлов так позувати, дозволила йому проявити щось, що пов'язано з історією мистецтва, і щось, що дуже пов'язано з реальним світом. І в тому сенсі якраз його оця цитата, щоб розповісти правду, її треба симулювати, вона, власне, добре проявляється в тій картині. На Deutsche Welle було з ним інтерв'ю, і його питають, вашу серію фотографій бомжів звинувачують в жорстокості. А він каже, та ні, навпаки, ми до них підходили з емпатією, співчуттям. Це ж люди викинуті з життя, вони хотіли з нами спілкуватись. І вони могли би жити нормальним життям, але так склалося, що вони випали з нього. Ми дійсно платили цим людям за позування, каже Михайлов. І рахується, що фотографувати таким чином ніби не дуже добре. Але ми хотіли показати це явище викинутих людей. І для мене це було важливіше, ніж оці всі аспекти, добре це чи не добре, об'єктивно це чи суб'єктивно. І в тому сенсі ми розуміємо, що, в принципі, світлина, навіть якщо вона свідомо сконструйована, вона може бути більш правдива, ніж світлина, яка зроблена об'єктивно і яка нібито відображає реальність без втручання самого суб'єкту, що насправді майже неможливо. Так? Тобто ми розуміємо, що будь-яка світлина – це конструкт, він завжди кодований. І хоча Ролан Барт вважав, що фотографія є повідомленням без коду, тому що вона безпосередньо бере об'єкт і його репрезентує, але все-таки за рахунок оцих додаткових конотатів, як ви бачили з фотографією Боба Михайлова, є конотація, наприклад, цієї лежачої людини, яка виглядає як Ісус Христос, і це вже великий і складний код, який додається до безпосередньої фотографії. Отож, ці кодування, вони, як ми вже говорили, відбуваються за рахунок оцих денотатів і конотатів, і все, що лежить за кадром, воно теж дуже інформаційне і дуже важливе. Будь-які зображення, вони мають постійно повторювані схеми, способи бачення, і, відповідно, їх прийнято називати жанрами. Тобто в всіх візуальних медіа
Чи це буде кіно, чи відео, чи фотографія, чи живопис, існують свої усталені схеми. І вони, наприклад, в живописі є такі жанри, як портрет, натюрморт, пейзаж, історичний жанр, побутовий жанр. Тобто вони розглядаються, сцени війни, тобто вони розглядаються в історії мистецтва, на них дивляться специфічно. Наприклад, пейзажний жанр розвивався доволі пізно в європейській візуальній культурі, і тривалий час зображення природи не було важливим, воно десь було декоративно, в фонах, так, щоб пейзаж став самостійним жанром. Пройшло достатньо багато часу, і вже 19 століття історичний жанр, пейзажний жанр, вони стають важливими. Тобто історично жанри розгортаються. Коли виникла фотографія, вона дуже багато запозичила жанрів з образотворчого мистецтва, зокрема портрет, пейзаж. Дуже сильно вплинула фотографія на портрет, фактично вбивши жанр портрету в живописі, тобто він став значно менш потрібним. Натомість ландшафт, пейзаж, він зберігся. Тобто стосунки між фотографією і образотворчим мистецтвом або живописом, вони складні, взаємозв'язані. Фотографія щось позичає в живопису, живопис позичає щось у фотографії. Наприклад, реалістичність, реалізм як модус, він теж дуже важливий і він з'являється під впливом, дуже часто під впливом фотографії. Але в самій фотографії формуються свої жанри. Наприклад, є такий жанр, як ломографія, пов'язана з Ленінградським об'єднанням, фотомеханічним об'єднанням, ЛОМО, це так скорочено. І це виробниче об'єднання випускало такі фотоапарати LOMO Compact Automat. Це така незручний, важкий, маленький, правда, апарат, який дозволяв накладати кадри і створював певні такі блури, типу там такі розмитості в своїх кадрах. І саме від цього фотоапарату пішла назва ломографія. Багато фотографів дуже любили ці. Але є мобілографія, реєографія, макрофотографія, мікрофотографія, репродукція, рекламна, підводна фотографія, архітектурна фотографія. Тобто це теж жанри, в яких спеціалізуються ті чи інші автори. Важко сказати, що є підводний живопис. Тобто фотографія така є. Тобто ми бачимо, що в різних техніках візуальності можуть бути різні методи. Ось на цій картинці ви бачите, наприклад, колаж. Це картина Пабло Пікассо, колаж, який називається «Пляшка Сьюз», 1912 рік, використання елементів щоденного побуту, щоденної візуальності, там, газет, вирізок і так далі, з яких конструюється нова картина, і візуальний колаж, який робиться, наприклад, тою ж технікою ломографії, коли вона робиться за допомогою інших підходів, але модус подібний. Тобто модус – це розказати певну історію за допомогою комбінування різних зображень. Часом є запозичення прямі між жанрами. Наприклад, це є світлина в верхній частині цього зображення. Ви бачите світлину Джефа Волла, який фактично робить таку алюзію на відому гравюру Кацушікі Хокусаї, одного з найвідоміших японських граверів 19 століття. І Джеф Волл робить фотографію, яка певним устроєм композиції, а також настроєм. Це зображення, яке говорить про несподіваний порив вітру, який розносить якісь папірчики, і люди вони ухиляються від того вітру. І такий тип в Японії називався укіо-е, або зображення минучого світу. Він дуже сильно пов'язаний, цей жанр, з буддизмом, тобто те, що вся реальність наша змінна, все тече, все міняється, і треба жити щоденними моментами, їх цінувати. І оці моменти був цілий жанр малювання маленьких мікромоментів життя. І тут ми маємо пряму цитату, яка вже використовується у фотографії, бо в фотографії теж вона про ловлення моменту якогось часу. Для чого жанри? Жанри, вони дозволяють читати зображення. Тобто жанр, він, оскільки ми вже більш-менш розуміємо, про що це, ви йдете в кіно, кажуть, що там буде? Бойовик. Ага, я вже розумію, що це точно не трилер і точно не любовна драма, а тим більше не комедія. Тобто я більш-менш розумію, бо обмежується контекст і вказується на інтенції
автора. Це допомагає нам зрозуміти краще смисл. Ми відразу можемо налаштуватися на певний модус. Є спеціалізація, жанри дозволяють спеціалізацію. Може бути фотожурналіст, фотодокументаліст, може бути кінорежисер, може бути відеограф. Тобто спеціалізація, вона теж діє, і вона дуже часто пов'язана з певними редакціями, медіа, з журналами, з якими платформами ви працюєте. Там питання жанру дуже важливе. Фотограф, він теж може відігравати дуже важливу соціальну роль, тому що ви можете показати певний виклик. Наприклад, якщо ви фотографуєте безхатченків, так як от робив Боб Михайлов, показуєте людей, яких суспільство викинуло на маргінез. Ви, в принципі, актуалізуєте те, що невидиме, те, що ми не хочемо бачити. Фотограф або людина, яка працює з такою візуальністю, вона має силу зняти оту шторку, яка закриває реальність, і показати щось досить важливе. І в тому сенсі є жанр, наприклад, соціальної фотографії. Тобто це фотографія, яка показує щось не зовсім бажане, те, що ми не хочемо бачити, хоча бачимо. Наприклад, тут перед вами два приклади автопортретів. Це теж жанр, досить відомий і важливий. Одне зображення – це Олега Мальованого, автопортрет, де ви фактично бачите комбінування живопису, фотографії і якогось такого студійного образу і певної іронії. А також автопортрет Михайла Французова 80-х років, де він вдягнув на череп окуляри, собі окуляри, тобто така якась гра і взаємодія з об'єктом. Автопортрети, вони дуже важливі, тому що вони розповідають, і не тільки автопортрети, а взагалом портрети, вони важливі, бо вони розповідають візуальні історії. І ці візуальні історії, вони є про себе. Тобто ми є творцями цих візуальних історій, і ці свої власні візуальні історії ми розказуємо через альбоми або через якісь соцмережі в сучасному світі. Кожна людина хоче бути помітною і визнаною. Для цього їй треба потрапити в образ, який вона хоче, щоб сприймали, щоб так відчитали. І це от, власне, про те, як, наприклад, моя дружина не хоче, щоб її показували фотографії, тому що вона вважає, що її соціальний образ, він інакший. І ти не вмієш так сфотографувати і показати, як я насправді виглядаю. Теж заперечення показувати, або коли ми щось не показуємо, воно теж свідчує і пояснює певні форми ідентичності, і це теж важливо. Про що ж може свідчити жанр автопортрету чи портрету? Зазвичай це візуальна історія про себе. Людина конструює свій образ і ділиться ним зі світом. Сучасні способи ділитися таким світом, це може бути традиційний фотоальбом, але може бути соцмережа, ваш Інстаграм. Тобто ви хочете бути помітною, і для цього треба потрапити. Щоб бути помітним, ми вже говорили на цьому курсі, часом треба уважно подивитись, щоб потрапило зображення на вашу фовію в оці, але якщо ми дивимося на таку соціальну фовію, щоб вас побачили, ви маєте потрапити в образ, який суспільство звикло бачити, який можна зрозуміти. І, відповідно, кожна людина обирає для себе якийсь образ, який вона хоче потрапити, яким вона хоче виглядати. Часом відмова від того, щоб позувати або виглядати, тобто від того, що ви не хочете потрапляти в образ, вона теж проявляє якусь ідентичність, і тут ми підходимо до важливого контексту – це ідентифікації. Будь-яка соціальна група, вона теж ідентифікується через картинку, через зображення, тому що якщо існує якийсь стереотип візуальний, він зазвичай груповий. Він зазвичай дозволяє якійсь групі людей вписуватись в цей стереотип, і оця соціокультурна якась рамка, яка підтримує певну поведінку, вона конструює оце те, що ми називаємо культурне інсценування, культурний перформанс, з допомогою якого я, вибираючи одяг, макіяж, зачіску чи, наприклад, от мої окуляри, вони створюють певний сюжет, який складає оцю саморепрезентацію. Тобто для людини, яка визначилась своєю ідентичністю, візуально досить легко ідентифікувати собі подібних людей. По одягу і по багатьох інших аспектах. Звичайно, може бути ще музика і так далі, але в даному контексті ми говоримо про картинки.
Ми живемо теж в світі, який прийнято називати постмодерним чи післямодерним. І в такому світі дуже багато є критичних підходів, критики головних так званих метанаративів. І постмодернізм, він дуже часто піддає критиці взагалом оці ідентифікації, як ти маєш виглядати. Ось перед вами є дуже відомий проєкт з Канади, і це є пара, чоловік і жінка, але на цих світлинах ви дуже бачите, наскільки вони намагаються відійти взагалом від того, що таке образ традиційної людини. Так? Тобто це підбори в вигляді якихось лапок людських, чоловіки на підборах, вибриті голови у жінок. Ця постмодерна, це вже не іронія, але, власне, критика візуальної ідентичності, вона дозволяє появі ось таких образів. І тут дуже гарно на цій світлині ви бачите, як цей афроканадієць обертається, бо він шокований образом цих людей. І десь там в Самбірському районі, в селі, я думаю, просто від того, що цей би афроканадієць ішов би по вулиці, на нього би обертались місцеві, подібно, як він обертається на цих людей. Тобто образ, картинка, яка ходить по місту, вона теж свідчить про якусь ідентичність і особливість. В постмодерному світі ми розуміємо, що ідентичність, вона конструюється перформативно. Вона конструюється тілом, одягом і всім іншим, що може випромінювати суб'єкт. І, відповідно, це досить цікаво фотографувати. Ось перед вами світлини Нен Голдін. Це дуже відома фотографиня, яка робить світлини такого культурного андеграунду або теж девіантів різних, культурних чи соціальних. І у неї є ЛГБТ-спільноти, наркомани і так далі, по яких ви дуже добре бачите, як вони перформують свою ідентичність за допомогою таких світлин. Отож, використовуючи певні стереотипи, навіть жанрові стереотипи, треба завжди розуміти, що жанр він ніколи не є нейтральним, він завжди відображає певний контекст, настрої певного часу і певного середовища, яке можна зрозуміти або відчитати. Людина в фотографії – це завжди історія і автора, і цілого покоління, якоїсь групи, і тому світлина така може ставати джерелом дослідження. Перед вами, наприклад, є зображення, це фотографії Сінді Шерман, дуже відомої американської фотографині, яка зробила собі кар'єру на тому, що вона і фотографувала, і перформувала оці ідентичності, перевдягаючись і перетворюючись на жінок різного типу, на ті дзеркальні відображення, якими люди дуже часто і живуть. І це така, її оцей підхід, він відображає дуже важливе те, що в постмодерні називають immersion, тобто перезанурення, усвідомлення того, що ми є суб'єктами конструювання візуального, воно спричиняє багатьох художників рефлексувати на тему своєї позиції відносно теж твору мистецтва і відносно загальної культури. І замість того, щоб, наприклад, займати критичну позицію так якби збоку, Сінді Шерман фактично вирішує вставити себе як людину в фокус фотографії, і вона є і фотографкою, і перформеркою, яка грає ось ці ролі, і фактично вона є носієм і погляду, і суб'єкту погляду. І в цьому сенсі її фотографії досить цікаві і провокативні, тому що це не тільки підглядання, як в випадку з Нен Голдін, це ще й постійне перформування. Це теж ще один приклад Нікі Лі. Це художниця, яка включається в різні спільноти і за допомогою одягу, різних практик, вона так якби вливається в ті спільноти, з ними дружить, співживе і робить багато фотографій, показуючи, наскільки плинною є візуальна ідентичність і як вона може змінюватися, наскільки легко люди конструюються. З іншого боку, це проєкт перед вами Лізи Накамури. Це онлайн-проєкт, який теж іронізує навколо цього неможливості людини західного світу розрізняти різний тип азіатів чи різний тип африканців. І цей проєкт називається All Look Same. Всі однаково виглядають, і вона
теж аналізує цим проєктом, що чому дуже різні люди виглядають так само, або як конструюється цей візуальний стереотип однаковості. Дуже часто, коли ми говоримо про сучасний світ, про постмодерний світ, картинка перетворюється на таку форму цитати. Часом використовується таке слово «пастіш» французького походження. І, наприклад, в Києві є прикладом такого кітчевого пастішу, таких цитат історичних, які раптом перетворилися на реальність в центрі Києва. Є такий район Воздвиженка, і це, як на мене, достатньо страшний, але теж досить показова форма того, як картинки конструюють реальність. Пастиш, він про історичне змішування різних стилів, яке не робить жодного ствердження, там немає ніяких правил, немає що добре, що поганого. Це просто грайливе цитування, запозичування, розкидання стилями, жанрами, будь-чим. І насправді воно трохи лякає. Наприклад, прикладом такого пастішу теж у Львові може бути будинок Укрсоцбанку, де цитати, скомбіновані з сучасною архітектурою, виглядатимуть досить макабрично. І тут йдеться не тільки, що це є архітектура, це про вплив образу на конструювання, наприклад, форми. Тобто уява про певний образ, про певний жанр, про певну історичну картинку, вона впливає на реальну картинку. Якщо повернутися до типу соціальної фотографії чи до жанру соціальної фотографії, є досить багато цікавих авторів, які відкривають нам світ і допомагають змінювати цей світ. Дуже відомий американський фотограф Льюіс Гайн започаткував цю соціальну фотографію. В нього була мета показати проблеми дитячої праці в Сполучених Штатах Америки. Він проникав на виробництво і фотографував дітей на виробництві. Йому часто не дозволяли туди проникати. Він мусив робити різні крадькома, туди прокрадатися і робити різні способи, як сфотографувати цих дітей. В кінців його робота спричинилась до того, що був прийнятий закон, який забороняв дитячу працю на виробництвах. Тобто зображення, які він створював, могли змінити реальність. І вони часто змінюють реальність. Фотографії Діани Арбус, Боба Михайлова, Роберта Мапплторпа, Віктора Марущенка, Олександра Глідєлова, який дістав недавно Шевченківську премію. Це все фотографії, які свідчать про певні системи, про системи домінування, систему влади і те, як одні люди включаються, а другі люди виключаються з нашої культури або з нашої системи. От перед вами фотографії, дуже відома світлина Діани Арбус, американської фотографині, і оця стара фотографія Льюіса Гайна. Це двоє хлопчиків, і ці дві світлини містять дуже важливі алюзії до того, чим є влада в сучасному світі і як вона працює. А це фотографії Віктора Марущенка і Олександра Глідєлова. Вони теж дозволяють нам підгледіти не тільки за фрагментом реальності, а підгледіти за перформансом суспільним, як працює група, як працює світ навколо нас. Отож, на завершення хочу сказати, що зображення завжди може виступати знаком саморепрезентації, коли ми маємо якісь портрети, автопортрети, роботу з певними ідентичностями, ми тоді можемо говорити, що картинка – це є певна візуальна репрезентація саморепрезентації. Тобто ми можемо говорити, власне, про цю перформативність зображення. Завжди треба розуміти, що картинка, коли конструюється жанр, це спільна історія об'єкта, апарата, суб'єкта зйомки і теж глядача. Тобто ми завжди говоримо про групи в нормі, коли хтось діє і фотографує, наприклад, таку реальність, наприклад, безхатченків, людей на маргінесі, вони проговорюють. Мені здається, чесніше проговорювати, що ти хочеш зробити, не просто підглядати, а, власне, надати їм агентності, дати голос тим людям, яких ти хочеш фотографувати. І я думаю, тактика Михайлова більш чесна, коли він з ними говорить, що він їх буде фотографувати і за це їм дасть гроші, і вони знають, що вони роблять.
Хочу наголосити, що люди мають інтимний стосунок з картинками. Тобто, крім того, що картинки нас конструюють, через картинки ми можемо бачити світ навколо, розуміти, як діє влада, бачити соціальний світ, бачити невидиме. Ми часто, ми одна з любимих прикладів, ви візьміть в руки фотографію своєї мами. Це ж просто кусочок паперу, на якому є якесь зображення. Він зовсім не має ніякої цінності, це просто картинка. І коли ти кажеш людині, а розірви цю фотографію, і людина не може це розірвати. Тобто картинки мають владу над людьми. Ця нібито просто картинка для нас перетворюється в маму, в образ, в символ, в щось, з чим ми себе зв'язуємо. Ми картинки рамкуємо, вішаємо на стінку, ми їх рвемо, коли розлучаємося з коханцями, ми їх ховаємо, ми їх видаляємо, стираємо з диску, ми їх прикрашаємо, ми їх фотошопимо, ретушуємо, ми з ними активно взаємодіємо. Зображення мають вплив на людину не тільки через ідентифікацію, ми з ними живемо як з об'єктами, ми з ними ідентифікуємося теж як з фізичними об'єктами, як з об'єктами, з якими є постійний діалог. Дуже часто посередником може виступати якась медіаплатформа, яка конструює оці візуальні образи, працює з жанрами, яка занурює в нас в цю візуальність. Зараз одна з найпопулярніших платформ – це Instagram, але їх і досить багато. Візуальні платформи, як TikTok, вони теж дуже впливають на те, як конструюються універсальні, стереотипні образи і як люди ідентифікуються з різними групами за допомогою цих платформ. Тож той, хто творить картинку, проєктує завжди приватне, суб'єктивне, але також суспільне, соціальне. І це соціальне можна досліджувати, про що поговоримо в наступній лекції.